Мої вітання в ефірі Кременчуцькі новини. Про найголовніші події в місті ви дізнаєтесь незабаром. Сьогодні у випуску. Керівнику шпиталю для ветеранів війни Миколі Литвиненку присвоєно звання «Почесний громадянин Кременчука». Доньці загиблого учасника АТО вручили ключі від власної квартири. Та хто переміг у запеклій боротьбі між хокейними клубами «Кременчук» та «Донбас». Сьогодні відбулося пленарне засідання 38-ї сесії міської ради. За день роботи депутати розглянули майже 8 десятків питань, подякували за плідну роботу членам окружної виборчої комісії, відзначили сумлінну працю своїх колег та присвоїли високе звання почесний громадянин міста керівнику шпиталя інвалідів війни Миколі Литвиненко. Докладно в наступному сюжеті. Перед початком пленарного засідання хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих кременчужан, учасників АТО – Сергія Покотила та Олександра Скерди. Далі сесію офіційно відкрили. Міський голова Віталій Малецький відзначив подякою депутата Іваняна за підтримку спортивної галузі Кременчука. Який традиційно підтримує розвиток спорту, надав допомогу нашій дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» в придбанні велосипедів, в забезпеченні наших молодих спортсменів житлом. За організацію на високому рівні виборчого процесу під час позачергових парламентських виборів по 146-му виборчому округу відзначені члени окружкому та дільничних виборчих комісій. Далі сформували порядок денний. Зокрема, серед додаткових питань внесли звернення до президента, Кабміну та профільних міністерств щодо невиконання «Укрзалізницею» своїх договірних зобов'язань перед Крюківським вагонобудівним заводом щодо придбання вагонів. З 54 замовлених вагонів «Укрзалізниця» прийняла лише 11, і то у повній мірі не розрахувалася за них. З січня місяця поточного року заборгованість складає 107 мільйонів гривень. Щодо 43 вагонів, то вони знаходяться на підприємстві, таким чином заморожено обігових коштів майже на 1,5 мільярда гривень. Ми розуміємо, що невирішення цього проблемного питання може привести до найгірших негативних наслідків як для самого підприємства, так і для бюджетоутворення нашого міста. Перейшли до депутатських запитів. Про порятунок річки Сухий Кагамлик говорив Сергій Погрібний. З метою поліпшення санітарного стану водоймища, а також комплексного здійснення заходів по охороні вод малої річки Сухий Кагамлик, вважаю за необхідне створити комісію для виявлення та ліквідації несанкціонованих скидів в річку Сухий Кагамлик. Мене теж включити в цю комісію. Розробити міську програму розчищення і порядкування малих річок та охорони підземних вод на території міста Кременчука. Очистити прибережні смуги річки Сухий Кагамлик в межах міста від сміття, повалених дерев, очерета. Підтримано, як і запит Валентини Головко щодо незадовільної роботи на правобережжі управляючої компанії «Місто для людей». Олександр Прокоп звернувся до правоохоронних органів щодо активізації так званих «чорних ріелторів» та шахраїв на ринку нерухомості міста. Обставини справи, яка розслідується в даний час, дають підстави вважати, що в місті Кременчуці поновилася у діяльність організована злочинна група осіб, які шахрайським шляхом відбирають житло у малозахищених осіб, осіб, які зловживають алкоголем та ведуть асоціальний спосіб життя. Підтримано. Першим питанням порядку денного депутати присвоїли звання «Почесний громадянин міста» керівнику клінічного шпиталю інвалідів війни Миколі Литвиненку. З липня 1999 року цей заклад очолює Микола Миколайович Литвиненко. Протягом всієї своєї історії Кременчуцький госпіталь був відкритий до новацій, завжди прагнув розвитку та вдосконалення процесу надання медичних послуг, нестандартних методів лікування та реабілітації. Це заслужений здобуток керівника цього закладу. За 31 отримали свої протягом голосувати. Дякую. Мої батьки навчили мене любити людей і творити добро. Самоцінність займається.
Далі нагородили почесними знаками за заслуги перед містом посла з особливих доручень Міністерства закордонних справ Литовської Республіки Гвідаса Керушаускаса, заступника голови громадської організації «Міська організація ветеранів» Володимира Грищенка та директора фабрики рукавних фільтрів Олександра Ярошенка. За тим розійшлися на перерву. Після якої ухвалили звернення до Кабміну і Міноборони щодо компенсації оплати праці працівникам підприємств, які призвані на військову службу. Прийняли низку бюджетних питань, а також проголосували за реалізацію проєкту «Безпечна школа». Він передбачає встановлення камер відеоспостереження на зовнішньому периметрі шкіл, входах і виходах. Внесли зміни до цільової програми «Громадський бюджет». В наступному році видатки на ініціативи громадян збільшать до 10 мільйонів. Гривень. Ухвалили рішення про приєднання до європейської ініціативи «Угода мерів щодо клімату та енергії». Участь у таких ініціативах значно збільшує можливості міст в отриманні європейських грантів, пояснив міський голова. Всі організації, які надають гранти, вони досить прискіпливо все-таки вивчають, чи є місто підписантом угоди мерів, чи підтримує воно глобальні тенденції щодо скорочення викидів СО2. І коли ми говоримо про грантові складові, то грантова складова проєкту «Кременчуцький тролейбус» в розмірі 2 мільйони євро, вона була отримана багато в чому завдяки тому, що ми є підписантами угоди мерів. Заснували літературну премію імені Віктора Баранова. Переможців визначатимуть у номінаціях – сучасна проза, поезія, критика і літературознавство. Лауреати отримуватимуть грошові винагороди розміром 25 тисяч гривень. Присуджуватиметься премія щороку до дня народження Віктора Баранова 14 жовтня. Завдяки зекономленим коштам перерозподілили бюджетні асигнування на закупівлю 2 автобусів, які мають надійти у Кременчук до Дня міста. Реорганізували рятувально-водолазну станцію в комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс». Відтак, окрім основної функції порятунку людей, підприємство зможе надавати платні послуги, як то прибирання водоростей тощо, і таким чином заробляти кошти. Розглянули і низку земельних питань. У блоці додаткових питань затвердили програму децентралізації теплопостачання, тобто механізм переходу на автономне опалення в житлових будинках та об'єктах соціальної сфери. Перерозподілили кошти по галузі охорони здоров'я. Утворили тимчасову комісію з контролю руху великовантажного транспорту. Заснували краєзнавчу премію імені Лева Євселевського. На цьому сесійний день завершили. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Міський голова Віталій Малецький вручив ключі від власної квартири кременчужанці Аліні Поросюк, доньці загиблого учасника АТО. Житло для дівчини було придбане за рахунок міського бюджету. Як відбувалося новосілля, знають наші журналісти. Сьогодні на початку пленарного засідання сесії міський голова Віталій Малецький в присутності представників депутатського корпусу та громади Кременчука вручив ключі від власного житла Аліні Поросюк, доньці загиблого учасника антитерористичної операції. Мати дівчини померла кілька років тому, а батько загинув, захищаючи Україну. Нагадаємо, що квартиру кременчужанці придбали за рахунок видатків міського бюджету. Сьогодні ми вручили ключі і оглянули квартиру, яку було придбано для доньки загиблого учасника АТО Аліни Поросюк. На жаль, Аліна не попадала до державної програми, яка фінансується задля придбання житла членам сімей загиблих учасників АТО. В силу різних бюрократичних моментів, тоді місто прийняло рішення виконати цю роль і забезпечити дитину житлом за рахунок коштів місцевого бюджету. Одразу після отримання ключів від власного житла Аліна з бабусею та дідусем вирушили на оглядини нової домівки. Квартира придбана в новозбудованому будинку. Він вже збудований за всіма сучасними технологіями, енергозберігаючий. Аліні вона дуже сподобалася, а це головне. Сподіваємося на те, що вона буде в ній щасливою. У квартирі повністю виконані ремонтні роботи, в чому на власні очі переконалася Аліна. Дівчина і її бабуся з дідусем щиро вдячні за таку допомогу і підтримку. Сьогодні отримала ключі від нової квартири. Мені вона дуже сподобалась, дуже простора, світла, все, яке я хотіла. Дячний нашому руководству і Малецькому за те, що поміг нам із
одержанням для внучки загиблого отця квартиру. Я така вражена, що не можу і говорити. Дуже красиво, спасибі, і нам, звісно, для неї це вже буде, як кажуть, пам'ять про батька. До того ж, Аліна навчається на дизайнерку, тож облаштовувати дім на свій смак буде за власноруч розробленим дизайном. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькому навчально-виховному комплексі номер 2 встановили сучасний мультимедійний комплекс. Таке оновлення стало реальністю завдяки перемозі колективу школи у громадському бюджеті. Ідею придбання сучасного багатофункціонального мультимедійного обладнання для школярів підтримав не тільки педагогічний склад школи, а й більшість мешканців мікрорайону Ревівка. За цей проєкт під час обрання переможця громадського бюджету віддали найбільшу кількість голосів – більше 2000. До комплекту увійшли 5 мультимедійних дошок, 5 проєкторів, 6 ноутбуків, телевізор і система радіовузлу всієї школи. Зараз же вчителі проходять навчання з правильного використання цих гаджетів. Сама дошка представляє собою інтерактивний комплекс. Завдяки їй вчитель економить час при підготовці до уроку, має можливість використовувати різні онлайн-платформи, в тому числі використовувати на уроках електронні підручники, довідники, посібники. Дошка може ще й використовуватися замість крейдової дошки. Тобто ми маємо електронні маркери, якими учні і вчителі можуть писати, креслити, малювати на дошці. Апаратуру розмістили у 5 класах. Використовувати мультимедійний комплекс будуть як у рамках навчального процесу, так і для дозвілля учнівського колективу. Випробувати інтерактивну дошку вирішили і ми. А до того ж зробили об'яву через систему шкільного радіомовлення. Дивіться о 10:30. А вже з вересня розпочинається прийом ідей на новий цикл громадського бюджету. Тож пропонуйте свої ідеї. І, можливо, саме ваш проект стане переможцем. Ці інтерактивні комплекси були придбані завдяки тому, що було виграно в проєкті «Громадський бюджет». Вже з 5 вересня ми розпочинаємо новий цикл подання проєктів. Подавай свої ідеї з 5 вересня по 4 жовтня. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні Фадеїв день. Цього дня віряни вшановують пам'ять святого Фадея, а за народними традиціями селяни чекають на містичну істоту – ляницю, аби та подарувала гарний урожай на льон. Тож, чим запам'ятався апостол за життя, те, що цей день несе за народними прикметами, дізнайтеся далі у сюжеті. Зазвичай віряни вшановують пам'ять головних 12 апостолів та славнозвісних святих. Але не усі знають, що у храмах кожного дня згадують та шанують і інших маловідомих святих, які також заслуговують уваги. Адже за життя вони проповідували, творили чудеса, навернули до християнства чимало людей. Таких апостолів було 70. Один із них – святий Фадей. У Єрусалимі він прийняв хрещення і став учнем Ісуса Христа. Апостол не настільки відомий, як такі святі, там Пантелеймон, Святий Миколай, Георгій Побідоносець. Після Вознесіння він пішов, як і всі апостоли, проповідував Слово Боже. Він був відомий як великий проповідник і чудотворець в Сирії, місті Едеса. І, звичайно, помолитися до нього, як до апостола, як до целителя, який зараз перебуває в Царстві Небесному. А наші предки у давнину цього дня чекали на блакитнооку ляницю. Це містична істота, яка подавала знак доброму господареві, коли саме почати збирати льон. Також жінки 3 вересня збиралися вечорами і проводили час в бесідах та працях. Із народних прикмет відомо, якщо цього дня погода була ясна, то ще 4 тижні буде тепло і сонячно. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Аварія на ЧАЕС зруйнувала мрії людей про щасливе життя і змусила їх переселитися за межі цієї території. Цікавість до цього місця не вщухає і донині. Щороку туристи приїжджають подивитися на зону відчуження, від якої волосся стає дибки. Що саме приваблює туристів з усіх куточків світу та чи побільшало їх з виходом одноіменного серіалу, знаємо як Олега. Чорнобиль – зона відчуження, місто, що дихає історією, на жаль, трагічною. А ще це місце, куди потік туристів майже не припиняється. Чимало охочих щороку приїжджає сюди звідусіль, аби довідатися про фатальні події 1986 року. Дорога сюди розпочинається зі столиці України – 130 кілометрів, і ви там, де життя зупинилося. Здається, що назавжди. Найчастіше зону відчуження відвідують саме іноземці, українці – значно рідше. Умовно можна поділити туристів на дві групи. Перші – це яких дуга цікавить, якісь воєнні об'єкти. І друга група – це любителі Прип'яті. З Польщі дуже багато людей, з Литви, з пострадянських країн. Британці, американці – їх все цікавить. Під час одноденної екскурсії можна побачити місця, що радше нагадують сцени з фільму жахів. Алея мертвих сіл, дитячий садок з деякими уцілілими речами у селі Копачі, заіржавіла техніка та розвалені будинки. Додати вражень зможе і Прип'ять – місто, що покинуте жителями понад чверть століття тому. Стадіон, річковий порт, кафе Прип'ять, збережені автомати газованої питної води, готель Полісся – саме тут мало вирувати життя. А парк атракціонів символом Прип'яті – оглядовим колесом, так і не стало символом мирного, безтурботного дитинства. Не залишить байдужим і Чорнобильська АЕС, де височіє гігантський саркофаг, а також секретний об'єкт «Чорнобиля-2» неймовірних масштабів антени радара «Дуга-1». Наразі потік туристів залишається незмінним, навіть після виходу американського серіалу про Чорнобиль. Якщо, наприклад, маю бус 19 людей і питаю, хто бачив, хто приїхав сюди після Чорнобиль серіалу, то може десь 5 людей кажуть, що ми після серіалу. А решта, то вони чули або ігри, або фільми якісь і вже їдуть. Причиною візиту зони відчуження стало бажання зрозуміти історичні події для туриста з Болгарії. Покинути дитячий садок найбільше вразив іноземця. Я не дивився серіал про Чорнобиль, я чув про нього. Я хотів відвідати це місце. Мої батьки були на демонстрації з нагоди 1 травня, що проходила в столиці Болгарії. Ніхто в той час не казав, що сталося в Чорнобилі. Пізніше ми дізналися про це і протягом багатьох років говорили про аварію, адже були частинкою Радянського Союзу. Зацікавився цим місцем після перегляду документалістики і турист з Іспанії. Я тут тому, що дивився багато документальних фільмів, телевізійних серіалів про Чорнобиль. Це дуже відоме місце в Україні. Я нарешті побачив зону відчуження на власні очі. Отримав неймовірний досвід перебування тут. Мені сподобалося оглядове колесо, яке рухається завдяки вітру. З усіма жахами і болем Чорнобиль назавжди залишиться нашою історією, яку варто пам'ятати. Юлія Мартиненко, спеціально для Кременчуцьких новин. Цими вихідними на льодовій арені «Айсберг» відбулася остання гра передсезонного турніру «Кременчук Open Cup 2019». У турнірі брали участь дві хокейні команди – «Кременчук» та «Донбас». На арені відбулася запекла боротьба за перемогу. Цими вихідними на льодовій арені «Айсберг» відбулася остання гра предсезонного турніру «Кременчук Open Cup 2019», в який зустрілися лідери хокейного клубу «Кременчук» і «Донецький Донбас». Сегодняшний турнір «Кременчук Open» это является предсезонным турниром. Сам чемпионат начнется только через 2 недели, поэтому всем тренерам и всем командам очень важно вот сейчас в таком турнире проверить свои силы, на какой стадии подготовки находятся игроки. Так что вообще, как правило, такие турниры проводятся вот у нас только в Кременчуге и в Дружковке. То есть Донбас и Кременчук. Две команды проводят такие предсезонные турниры. Кременчужани активно вболівали за свою улюблену команду. Лунали галасливі кричалки. Жоден вболівальник не сумнівався в перемозі нашого хокейного клубу. До вирішального поєдинку обидві команди мали по 2 перемоги. Кременчужани виграли в серії після матчевих булітів і втретє в поспіль залишили кубок в рідному місті. Після гри вболівальники скандували «Кременчук» і «Молодці», а хокеїсти зробили з кубком «Кременчук Open Cup 2019» коло пошани.
Хокеїсти готувалися місяць. Гравці команди були впевнені, що обов'язково переможуть. Хороша гра, дві рівні команди. Ніхто не хотів проігрувати, від того і счет такий небольшой, как бы 1-1. Ну, всі старались, бились, буліти. Нам повезло больше. Игра была очень даже интересная, жесткая. Ну, как всегда у нас с Донбассом получаются игры. В силовом плане выиграли сегодня. На морально-волевых выиграли этот матч. Самые лучшие эмоции, это невероятно. Каждому, наверное, каждый должен испытать, наверное, вот этот вкус победы. Это очень здорово. 6 вересня хокейний клуб «Кременчук» стартує на міжнародному кубку «Донбас Open Cup 2019» в Дружківці. Першим суперником наших земляків стане Донецький Донбас. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. І про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра дощитиме. Нічна температура повітря – плюс 21, денна – плюс 23, плюс 24. На сьогодні це все. Зустрінемось завтра у тій же порі на телеканалі «Кременчук».